Отже, 16 на годиннику. Ви дивитесь програму «Опорій» на четвертому. Працюю для вас у студії я, Марина Рева. І у цій етерній годині будемо говорити про важливі теми. Отож, давайте розпочинати. Передусім хочу нагадати вам, шановні глядачі, що ви маєте можливість долучатися до нашого етеру, відповідати на запитання дня. Сьогодні пропонуємо вам таке. На вашу думку, свобода слова за президентства Володимира Зеленського стало. Якщо вважаєте, що більше, тоді дзвоніть за номером телефону 0800 500 411. Якщо нічого не змінилося, на вашу думку, тоді 0800 500 522. Якщо вважаєте, що її стало менше, тоді для вас телефон 0800 500 422. Підсумки голосування будемо підбивати у програмі «Повечір'я» вже о 19:45. Ну, а тим часом переходимо до першої теми. 89% українців підтримує акції протестів із вимогою зниження тарифів за комунальні послуги. Такі результати опитування оприлюднили в соціологічній групі «Рейтинг». При цьому близько третини опитаних вважають, що найбільшу відповідальність за підвищення тарифів несе Кабінет міністрів. Ще близько третини винною вважають Верховну Раду і трохи менше за третину президента. Також я зазначу, що 73% респондентів взагалі вважає, що країна рухається в неправильному напрямку. Цю тему і інші будемо обговорювати з гостем нашої етерної години. Павло Кухта, керівник з політичних питань Київської школи економіки, екс-заступник міністра розвитку економіки України 19-20-го. Рада вітати, пане Павло. Доброго дня. Ну, 89% українців підтримують акції протесту, а тих, хто невдоволений комунальними послугами, мені здається, ще більше. Ну, це очевидні речі, як на мене. Але ситуація з тарифами, вона дещо так напружена і незрозуміло, як будуть розгортатися події далі. Тобто опалювальний сезон, він підходить до свого логічного завершення там зовсім скоро. Як будемо жити далі? І з чого будемо платити за комірне? Ну, давайте. Я перше хотів зауважити, звичайно, таку велику плутанину, яку видно з цього опитування, яка в головах людей, хто за що відповідає, в принципі, у владі, тому що ні президент, ні Верховна Рада, звичайно, до опалювального сезону та тарифів взагалі жодного відношення немає. Тому це суто відповідальність Кабміна. І питання навіть не в розмірі тарифів, а питання в, скажімо так, співвідношення розміру тарифів до доходів людей. Абсолютно вірно. Тобто, наскільки тарифи навантажують ваш бюджет сімейний? Оце головне питання. І можна вирішувати це питання з двох сторін. Можна намагатися знизити тарифи, а можна намагатися збільшити ваш бюджет. Власне, для цього побудували систему субсидій, так званих. Не зовсім вдала назва, насправді це щось ближче до вашої частки в газі, в вартості газу українського, який видобуток. Ну, субсидія – це взагалі щось середнє між доходами і зменшенням тарифів. Як було раніше? Раніше ми спалювали дешевий газ. Так. Газ нашого видобутку, нам його постачають дешево, ми його дешево спалюємо. Спалюємо багато, тому що дешево немає сенсу економити. Газ тепер дорогий. Але ж це все одно наш з вами газ, та природні, на українського видобутку. Ну, значить, ми беремо грошима. Його продають за дорого, частка грошей ми забираємо собі у вигляді субсидій. Просто ці субсидії даються не всім, бо немає сенсу заможним людям їх давати. Це просто витрата грошей в повітря, вони і так заплатять. А надаються там біднішій половині, а може й двом третинам людей. Ну, скільки треба, такий усім даються. І вони з цього сплачують. І фактично для них не просто нічого не міняється. Та? Тобто це збільшення тарифів має компенсуватися субсидію. Може, вона навіть і краще для них. Якщо субсидія достатньо велика, в них з'являються це ж живі гроші. Тобто, одна справа, коли у вас є дешевий газ, єдине, що ви можете зробити, це спалити цей газ. Більше нічого ви з природнім газом, ви ж його не з'їсте, там, в кафе з ним не сходите. А гроші – це гроші. І можна ліки купити, можна їжу купити, можна в театр сходити, я не знаю. Ну, кому що треба, на те й можна витратити ті гроші. Тому система, коли є ринок газу, тарифи ринкові, але з них сплачуються субсидії, в принципі, вигідніше людям економічно. І економістам це вже десятиліттями відомо. Тому там, де ця система запрацювала нормально, як в розвинених країнах, людям, в принципі, комфортно з нею жити. Комфортніше, ніж коли їм дають дешевий газ, і вони потім палять цей газ. Системний підхід – це якось урівноважити тарифи для того, аби не шукати варіанти виходу сплати через субсидії. Навпаки, системний підхід – це побудувати таку систему, в якій працюватиме газова індустрія, розвиватиметься, при цьому людям комфортно житиме. Можна дві системи побудувати, насправді. Можна одну, як в плановій економіці, як в Радянському Союзі. Є одна велика газова компанія або навіть міністерство. Воно добуває, воно розподіляє, воно постачає вам до домівки газ. Газ за дешево, за якусь там, як держава встановила, стільки й платите. Просто пряма система постачання з боку держави. Це те, що було в Радянському Союзі і в нас там до певного часу. Воно фактично збанкрутіло.
Воно в нас посипалося. Ми, в нас країна через цю систему збанкрутіла, по факту, станом на кінець 2013 року. Але, принаймні, це логіка є в цій системі, вона може працювати. Там просто інше питання, що там виникає шалена корупція, і той дешевий газ починають розкрадати просто всі на мільярди доларів. В Україні, до людей він не доходить, так? Він, до людей доходить частина, інша частина доходить до певних олігархічних груп, які потім контролюють півкраїни на ці гроші. І є друга система, коли є ринок, є конкуренція на всіх ланцюжках, від добування до постачання, до розподілу, до вашої домівки. Тобто ціна ринкова, от скільки він реально економічно коштує той газ, з урахуванням того собівартості видобутку, витрат, які необхідно на те, щоб підтримувати цей видобуток. Тощо, ринок реально, це, якщо є конкуренція, воно якраз виходить на ту ціну, яка є об'єктивно обґрунтованою економічно. Це реально і є. І потім ви платите цю ринкову ціну, але... доходи від цього, від ренти природної, від газу, від там видобутку державними компаніями, як Нафтогазом, вам ідуть в ці субсидії, або назвемо їх не субсидії, назвемо їх, я не знаю, економічний паспорт українців. В програмі президента ж була така штука. Так. Це вона і є насправді, якщо чесно. Він же казав, це частка українців в природних ресурсах. Оце частка українців в їхніх природних ресурсах. І ви за рахунок цього, навіть якщо ціни високі, окей, не страшно, ціни підвищилися, доходи ці зросли від видобутку газу, від продажу газу. Ці доходи пішли вам в кишеню. Ви свої кишені заплатили, вам комфортно, можете десь заощадити, можете утеплити оселю, прикрутити батарею, зекономити газ, витратити гроші. З ваших слів, що в нас немає проблеми з тарифами в Україні. В нас є проблема з цією системою. По-перше, в нас є проблема з урядом, який замість того, аби використати цю систему, бачачи, що тарифи зростають на третину, вони ж це бачили з початку осені, вони не збільшили субсидії. Субсидії встановили 37 мільярдів минулого року, їх встановили 36 мільярдів на цей рік. Які зменшили. Ну, хто думав про це взагалі головою в уряді, мені не зрозуміло, тому що це очевидна річ. Це було треба збільшити. Вони нічого не зробили з критеріями отримання субсидій. Критерії жорсткі. Об'єктивно, багато людей, особливо в сільській місцевості, їх не отримують суто за формальними критеріями. У вас за великий дім. А що ж за великий дім, якщо це сільська хата? У вас хтось прописаний там щось. У вас хтось прописаний, як хто там може в Польщі взагалі на заробітку в цей час. У вас ще щось. Ну, зрозуміло, зростають тарифи, люди не потягнуться. Зм'якчіть критерії. Да, вам доведеться більше витратити на субсидії, але це все одно гроші цих людей. Чого так сталося з дорожнечою газу, якщо ще влітку нам говорили, що маємо нормально все у нас з запасами, газосховища заповнені дешевим газом? А справедливо посилатися на європейські хаби, на європейські ціни, ринок європейський? Ні, а в нас, до речі, нижчі навіть ціна трошки за європейські ціни на ринку. Просто в нас є ринок для промисловості, який давно функціонує, і він фактично ринковий. Там видно ринкову ціну. А є те, що ми маємо для споживачів. Там, з одного боку, велика державна монополія на «Нафтогаз України», яка єдина має доступ до реально дешевого ресурсу газового і може доволі сильно там маніпулювати ціною, якщо захоче. Що може робити? Да, я навіть не стверджую, що робить, але принаймні така можливість є. І є так звані облгази, це розподільщик компаній. Це взагалі природня монополія, яку чомусь по-хитрому приватизували так через хитрі схеми за Януковича. Певна група Фірташа контролює більше двох третин цих облгазів, там 70-90% в них контролю. А які мають можливість, в принципі, які в порушення закону про ринок газу нав'язали людям постачальників, пов'язаних з ним. Бо ці розподільчі компанії – це єдині, хто бачить вас. Ну, вони трубу контролюють, яка в вас в домівку йде. Вони знають, що ви там є. Вони знають вашу адресу, знають, що ви є споживачем. Інші постачальники не знають. Вони постворювали своїх кишенькових постачальників і самі постачають газ. Це грубе зловживання, насправді, монопольним становищем. За законом про ринок газу вони не мають права займатися. Вони або цим розподілом займаються, вам за трубами слідкують, які у вас домівки підходять, або газ по трубам постачають, але щось одне. Вони хитро обійшуються, і вони якби контролюють. І ось дві монополії. Одна державна, ну державна ладна, там хоч держава може проконтролювати, інша взагалі приватно-олігархічна, що в принципі найгірше, що може бути. І вони поділили ринок. Державні і теж ті люди, які керують нею, вважаються олігархами меж. Ну, хтось вважає, хто не вважає, але у будь-якому випадку так. Державна монополія – це теж нічого гарного тут немає. Да? Тобто вона може, я захоче зловживати, може зловжити, може, звичайно. Ну, вона контролює дешевий газ. Тобто, в принципі, по-нормальному, що мала б зробити держава? Поділити державну монополію, облгази поділити теж. Може націоналізувати оцей розподіл, бо труби якраз, вони взагалі-то державні, вони їх
технічно кажучи, вони їх орендують. Mm-hmm. Тобто сама оці труби, які до вас в домівку йдуть, вони державні взагалі. Спокійно, цим якраз може спокійно ще довго займатися держава. От там ринок можна не зараз вводити. А на рівні постачання, на рівні видобутку, розділити ці монополії, олігархічну монополію ліквідувати, дати відбутися реальному ринку, щоб ми розуміли, що ціна то ринкова, а не встановлена кимось зі стелі, тому що в нього монополія, він може будь-яку ціну поставити. І субсидіями перекривати будь-які коливання ринкової ціни. Тоді система працюватиме, людям буде при умові нормального доступу до субсидій і за умови звичайно, нормального. Звичайно, і це і є робота уряду забезпечити нормальний доступ до субсидій. Субсидії існують не для того, щоб уряд зекономив на них кошти, коли треба там домовлятися про голосування в бюджет, а для того, щоб людям перекрити тарифи. Це найперше завдання уряду. Уряд каже: ми молодці. Ми встановили граничний тариф. Щоправда, тільки місяць люди цією скидкою там будуть користуватися. Якщо ви говорите, що це ринок, то чи це не державне втручання? Це державне втручання. Тобто спочатку вони не скористалися нормально, не відпрацювали те, що вони мали зробити в рамках системи, яку будували ринковою, і люди до них, уряди до них. Потім вони бачать, що є проблема, яку вони взагалі не помічали до останнього моменту, і вони почали втручатися в ринок. Тобто зверху на ці монополії накладати оце регулювання. Це вже таке пожежогасіння відбулося. Як на мене, це... Ну, в них, напевно, вже альтернативи не було, вони просто запустили цю проблему занадто пізно. Але це взагалі не вирішує проблему. По-перше, це не відміняє необхідності збільшити субсидії, тим більше, що в лютому зараз в нас всі українці отримують платіжки на повну ціну. За січень весь, тому що за січень же ціна не відрегульована. Субсидії ніхто не збільшив, критерії поки що ніхто не переглянув. Як це все буде відбуватися, взагалі не зрозуміло. Правильно сказали, що це пожежогасіння, але це не ліквідація причини і правильно. Загалом. Нормальний... Тому як ми підійдемо до наступного опалювального сезону, знаєте, знову відкладемо в довгий ящик цю проблему, будемо пафосно красиво говорити з екранів телевізорів і з трибуни, що нам потрібна енергетична незалежність, що нам треба збільшувати там видобуток власного газу. Ми роками про то говоримо, стратегії про то пишемо, візи нині там. Ну, чи власне якось треба, або я не знаю, або змінити ще один кабінет міністрів. Чи скільки їх треба змінити для того, аби 83%, 89% українців не готові, не були готові виходити на акції протестів? Ну, гарне питання, скільки там їх треба змінити, це, напевно, вже до парламенту, який призначає Кабінет міністрів, що з ними треба робити, щоб вони працювали нормально. Але маємо факт. Нинішній Кабмін не відпрацював це питання і, в принципі, сам створив проблеми. Причому, як бачимо з опитувань, створив проблеми парламентській фракції, яка його призначила, і президенту, який його призначив. Бо люди не зовсім розуміють, хто за що відповідає, і відповідальність перекладають на президента та парламент. Хоча не вони мають вирішувати цю проблему. До опалювального сезону я працював в цьому останньому працював коротко, в попередньому працював і в позаминулому працював в уряді Гройсмана. Завжди ми до опалювального сезону завчасно готувалися в обох попередніх урядах. От, до речі, саме Володимир Борисович Гройсман дуже активно також говорив про власний видобуток газу. І ось ця стратегія 2020, якщо я не помиляюсь, так програма вона називалась? Програма 2020. Мали видобувати 20 мільярдів 7, мені кубометрів, здається, так? 20 мільярдів кубометрів державного видобутку газу в 2020 році. Тому 2020. Зараз там 13 з чимось. Бо тобто чому? Воно навпаки вниз пішло, воно ми впало. Ми не вкладаємо в цю розвідку, в це гроші. Чи чому ми відкладаємо? Якихось причин НАК «Нафтогазу України» не вдалося реалізувати цю програму. Це тобто великі інвестиції вони зробили, там 2 з чимось, здається, мільярди доларів, якщо не помиляюсь, там 50 мільярдів гривень, я можу помилятися в сумі. Але це великі гроші були вкладені в цю видобуток, видобуток падає. Знову ж таки... Ми могли б себе забезпечити теоретично, чи справді нам достатньо цього власного ресурсу для того, аби ми могли сказати, що ми повністю енергетично незалежна держава? Теоретично достатньо. Питання в тому, що видобути газ – це не так просто. Це не просто ми вкинули гроші в державну компанію, і вона видобула газ. Бо може в неї компетенції немає видобути газ, може вона погано видобуває газ. Це вже не прості поклади. Да? Там треба нові технології використовувати, треба розуміти, як це робити. Там наглядові раді «Нафтогазу» все ще немає жодного, здається, якщо не помиляю, жодного спеціаліста з видобутку. Ще міністра да? енергетики немає. Міністра енергетики більше з ним. Якщо в нас одна компанія там основний видобуток контролює, це їхня компетенція. Але видається, що компетенції не вистачає або не вистачило на реалізацію цієї програми. Тобто в них не вийшло. Як на мене, це ще раз привід здуматися про те, а чи потрібна нам державна монополія. Там, можливо, варто її розділити, продати, в якусь частину залишити державну, в якусь пустити якусь іноземну велику компанію з новими технологіями, десь дати можливість приватним українським компаніям більше добувати, щоб конкуренція на них тиснула, щоб був стимул це робити, щоб
були нові технології, нові ідеї тощо. Тому що це ж в теорії гарно говорити, що в нас держава все може. А на практиці там спроможність не дуже велика. Ми це бачимо. Кіпа якихось інтриг, всі займаються якоюсь політикою, займаються бозначим, а не тим, чим мають займатися. Тому державні компанії вони не ефективні зазвичай. Ну і це ще один просто приклад того, що вони неефективно працюють. Ну запланували збільшити. До видобуток зменшився. Це приклад ефективної роботи, це приклад неефективної роботи. Згадали з вами про міністра енергетики. Є розмови про те, що будуть втретє пропонувати парламенту голосувати за пана Вітренка. Не знаю, наскільки це потрібно йому. Втретє ось, да, такий прихід в Верховну Раду, знову шукати якісь слова для народних депутатів, що проголосуйте за мене. Як бачите ви, політичні торги зараз тривають? Чи насправді що відбувається? Чому? Ну, очевидно, да, тривають якісь політичні торги. Знову ж таки, я підтримав Юрія, якби я був депутатом, я б голосував за нього. Ну, він компетентна людина. Тобто і премія його вас би ніяк не смущала? Ну, а яке відношення вона має до того, що він компетентна людина, яка здатна посилити цей уряд? Ну, очевидно, що цей уряд слабкий. В енергетичній сфері взагалі там нікого зараз немає. Ну, очевидно, що це сильний кандидат, який може його посилити. До речі, збалансувати певним чином той же НАК «Нафтогаз», ми ж знаємо, що в нього там з Коболєвим тим же конфлікт. Так, тобто з облгазами він воював багато років, коли був на «Нафтогазі». Тобто людина рівно віддалена від олігархічних груп. Ну, дивіться, якщо ми будемо обирати за принципом популізму міністрів, да, хто там краще себе, бідність якусь свою демонструє, хоча насправді це все заможні люди, значно багатші за Вітренка. Так, і особливо ті, які там намагаються демонструвати, що вони дуже бідні. Вони дуже бідні на папері, а потім ми дивимося в декларацію, а там сотні мільйонів доларів. Тому, якщо ми будемо так обирати собі міністрів, ми ніколи з проблем своїх не вийдемо. Да? Міністр – це людина, яка має бути компетентною і вирішувати наші проблеми, а не демонструвати нам, що він за народ, а потім сідати в броньований мерседес і їхати собі там на віллу десь в Хончизавр. Ну, розумієте, що призначення Вітренка – це ще й такий замах, можливо, на крісло прем'єрське, тому що ходять розмови про те, що ну, пану Шмигалю часу до весни. Ну, принаймні, та, є такі розмови. Чи може пан Вітренко стати тією кандидатурою, яку будуть дотиснювати до останнього, для того, аби всадити його в це крісло? Або Юлія Володимирівна зробить третій прихід? Ну, не знаю, розумієте, прем'єр – це одночасно і посада, якби така технократична, да, тобто це людина, яка має розуміти, що вона робить, і керувати урядом. І політично, тому що це людина, яка має збалансувати оці всі впливи, збалансувати різні фракції, співпрацювати з парламентом, забезпечити, щоб працювала політична система. В мене немає сумнівів в технократичній компетентності Юрія, наскільки він в цій конкретній ситуації зможе бути, просто зможе пройти навіть та отримати необхідні голоси і підтримку. Ну, питання, якщо зможе, було б чудово. Знову ж таки, це очевидно було б посилення порівняно з нинішнім урядом. Да? Ну, принаймні, якщо б в нас був Вітренко прем'єром, я б був би спокійний, що до опалювального сезону ми хоча б завчасно готуватиметемось. А не в січні ми виявимо, що в нас тарифи зросли. Ну, тут якби він не робив такі заяви і не натякав на можливу купівлю газу з Російської Федерації, можливо, теж це зіграло якось проти нього? Ну, насправді, тут нічого нового не було, він цю ідею давно вже просував. Тобто, це ж ідея не купувати газ в них, а, по-перше, пересунути на східний кордон точку закупівлі, тобто намагатися якнайповніше інтегрувати Україну в європейський ринок. Незалежні компанії. А по-друге, да, вибити... Але ви знаєте, що таких там майже немає в Росії. По-перше, немає. По-друге, це насправді їхнє законодавство. Вони вже просто прямо законом «Газпром» прописаний як єдиний експортер. Я не зовсім впевнений, що це реальна ідея. Ну, він вважає, от після перемоги в Стокгольмському арбітражі, що можна міжнародними судами змусити росіян все це забезпечити. Наскільки це реально, в мене сумніви. Ну, але принаймні, це ж, ну, тобто це викручує, знаєте, як якусь ідею, що людина хоче Україну віддати в лапи Росії. Повірте, я Вітренка доволі добре знаю особисто, це людина, яка реально дуже-дуже не любить путінську Росію. І дуже в нього таке ставлення, знаєте, як він хоче їм показати, що Україна не їхня колонія. Оце прямо проривається в персональному спілкуванні. Тому в те, що Юрій Вітренко грає на боці Росії, я не повірю нікого. Вийти доєднаємо до нашої розмови, що Олександра Охрименка, економічний експерт, з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий день, я рада вітати. Добре. Чи чуєте нас добре, та? Ми говоримо про тарифи і говоримо про те, що 89% українців, згідно там соціологічним опитуванням, вже готові тепло вдітися і вийти чи то під Кабінет міністрів, чи то під Верховну Раду, для того, аби протестувати, тому що не мають чим платити за комірне. Що очікує нас далі? Лютий місяць нас має вразити своїми платіжками і тими сумами, які будуть там. Як оцінюєте ситуацію ви? Чи стане ця тема вироком для цього Кабінету міністрів? Ну, вироком, напевно, станеться. Я не думаю, що тут щось нове я скажу. Тим паче, з Павлом я погоджуюсь, що дійсно. Ну, треба якісь зміни. Зміни, дійсно, я так розумію, що, скоріш за все, Денис Шмигаль, ну, не вміє. Ну, просто дійсно нього не виходить.
Хоча єдине, що я не дуже впевнений, що вітринка получиться. Мені кажеться, якщо вже дійсно вирішувати проблеми з тарифами, треба ставити трошки іншу людину. Наприклад, Арсен Аваков. Тому що в нас тарифи і олігархи рядом. Люди думають, давайте так чесно скажемо. Олігархи заробляють на тарифах? Заробляють. Значить, треба, щоб був такий прем'єр, який б хоч трішечки від олігархів відійшов. А я не вірю, що вітринка це зберігає. Просто а тут ви вірите, що Аваков відмежований від олігархів, так, пане Олександр? Ні, ну все-таки дивіться, давайте так. Ну, якщо, ну, давайте, ну, я розумію, що це приймаємо не ми з поклон, це президент. Але якщо б ми розглядали, от є Вітренко, є Аваков, то з моєї точки зору Аваков більше далі стоїть від олігархів, ніж Вітренко. Якщо розглядати ці дві кандидатури. Хоча а чого розумію, ви тільки дві розглядаєте? Ще про Тимошенко говорять, що вона ось може цим реверансом все зробити так. Такий союз там коаліційний «Слугою народу». Може собі виторгувати крісло прем'єрське? Може, ні. Просто ми зараз на сьогоднішній момент розуміємо так, що, на жаль, Денис Шмигаль провалив тарифну, ну давайте скажемо, тарифний майдан, тарифну реформу, як хочеться можна назвати. Угу. Провалив. Я думаю, навряд хтось навіть зараз якийсь фахівець каже, що ні, а він зробив правильно. Тому що дійсно, фактично, навіть те, що вони прийняли це запізнення. Ну а чого не можна було дійсно прийняти це на восени, в кінці кінців? Чому треба було дійти до крайності? Ну дивіться, на сьогоднішній момент борги за комунальні послуги встановили рекорд 74 мільярди. Ще трішки буде 100. Добре, а що робити? Цікаво. А що буде робити уряд? Я б говорив весь уряд. Заодно й президент. Вирішувати цю проблему списати не можна. Зразу говорю, списати можна тільки за рахунок державного бюджету. У нас що, в державному бюджеті 100 мільярдів? Нема. Скажімо так, ну може якось відшкодувати? Як? І оце проблема. Я думаю, що на сьогоднішній момент Денис Шмигаль більше повинен був перейматися якраз оцей проблем, а не коронавірусом. Те, що він там заявляє, ой, ми там, от, це все добре, але це все дурня. От вирішить цю проблему. А я так розумію, що на сьогоднішній момент уряд навіть не бачить, от він не бачить проблеми боргів за комунальні послуги. Я не чув заяви ні від Вітренка, ні від Шмигаля, що робити з боргами. Не чув, чесно говоря. Хоча це проблема. Панове, а чи варто нам очікувати на ще більшу кризу неплатежів, враховуючи, що ось пишуть і в засобах масової інформації, так, ось посилаються на джерела в Кабміні, що зовсім скоро на українців чекає ще одне підвищення тарифів, зокрема струм може майже вдвічі здорожчати. То, пане Павле, до чого готуватися? До вієвливих відключень, до того, що люди взагалі не зможуть, знаєте, зрахувати ці копійки, і будемо мати ось те, про що говорить пан Олександр, що у нас ще більша криза неплатежів. Ну, дивіться, прямо зараз там трохи інша криза. В нас закінчується вугілля на складах теплоелектростанцій, тобто його заміщають зараз імпортом з Білорусі та РФ. Чому так сталося? Заміщають газом. Ну, очевидно, виявилися не готові. Знову ж таки, опалювальний сезон, це ж, знаєте, в теорії звучить легко, а реально там, я пам'ятаю, кожен уряд кожного разу з осені там починається активна підготовка до нього. Тому що там дуже багато держави, дуже велика роль держави, ринки не побудовані, приватні гравці, ну, фактично з державою там так взаємодіють постійно. В результаті кожного разу це там кіпу проблем треба вирішувати завчасно технічно. Подивитися, щоб було те вугілля. Правильно спрогнозувати баланс на ринку. Да? Правильно спрогнозувати, щоб все вийшло. Тут помилилися з прогнозом. Тобто там зробили Міненерго один прогноз, виявилося споживання інше, а Енергоатом поставив на ремонт свої блоки, виходячи зі старого прогнозу. В нас випало елемент генерації. Да? В нас там почалися проблеми з цим вугіллям. ТЕС почали відключатися. Зараз аварія сталася в Енергодарі. Фактично там в якісь моменти, якщо ви графіки подивитеся останні добові, там в якісь моменти не вистачає генерації на покриття споживання. Ну, будемо сподіватися, і воно зараз там перекрилося імпортом з Білорусі та РФ, що теж погано, тому що це ж ми ж залежимо від них тоді. А в якийсь момент там Путіну щось стрільне в голову, він виробить нам світло. Вирішення питання знову. Ситуативне і небезпечне, да? Тому що ти не можеш одночасно воювати з країною і імпортувати з нею електроенергію. В будь-який момент тобі можуть відключити світло. Да? Ну, нас там запевняють зараз, що вієвих відключень не буде. Я дуже сподіваюся, що так. Але якщо будуть, це ще більше і невдоволення, ну і просто
просто ну, проблема на рівному місці. І знову ж таки, тому що це все мав пропрацювати Кабмін, тобто прогноз мав бути скоригований. Завчасно там треба було не ставити тоді на ремонті блоки Енергоатому. До Енергоатому мало це бути доведено. Вони ж теж працюють, виходячи з того, що їм каже уряд. Тобто проходження опалювального сезону дуже сильно залежить від уряду. На жаль, це погано, тому і треба ринок розбудовувати. Щоб ми з вами не залежали від того, як там склалася політична конфігурація, кого попризначали міністрами. Бо призначають же, ви бачите, як. Як домовилися, призначили. Якщо б був ринок, ми б залежали суто від бізнесової логіки. Бізнесова логіка, вона чітка. Дати... Ви бачите, що і в ринок можна втрутитися. Ну, ринку немає, тому що його не добудували. Якщо там буде конкурентний ринок, просто сама конкуренція тиснутиме на тих учасників ринку, щоб вони нормально відпрацьовували все. Вже нормально не працювати, в них не буде клієнтів. Не буде клієнтів, вони збанкрутіють, підуть з ринку. Тому ринок це правильніше, ніж державна система постачання. Але допоки ринку не побудували, ну Кабмін має ефективно це відпрацьовувати. По-іншому воно не працює. Пане Олександре, хто заплатить більше, якщо підвищать тарифи на електроенергію? Ну, тобто, про які суми може йти мова? Ну, все-таки я надіюсь, дуже надіюсь, хватить здорового глузду. Тому що, дивіться, якщо дійсно зараз підняти тарифи на електроенергію, то мільярдів боргу буде. Як мінімум. І це дійсно, це буде вже жах сам на справжній. Відносно відключення віерних, дивіться, у нас офіційно ніхто, звичайно, не скаже, що у нас буде відключення. Але неофіційно відбувається. Сьогоднішній момент, ну, в провінції це відбувається, коли, ну, пояснюють ремонт і на півдня відключають світ. Ну, скоріш за все, там можливий ремонт, не заперечую. А можливо, просто так тихенько, щоб не... Але розумієте, яка виникає ситуація? У нас виходить так, тарифи великі, якісні. Розумієте, от у нас проблема полягає в тому, що от тарифи на опалення підняли, а якість тепла дуже низька. От вдарив мороз, і багато людей скаржиться, що батарея наполовину холодна. Виникає, за що я плачу. Це дійсно ситуація. І на сьогоднішній момент, ну, це такі, ну, я розумію, тарифи такі, як воно яскраве. Але, мені кажеться, проблема полягає в усій енергетиці. Навіть розказав, у всій моделі співвідношення, як держава працює з економікою. Так, да, дійсно, ми розуміємо, у нас є монополіст. Ми це розуміємо. Ми розуміємо, що наша енергетика – це не ринок. Ну, тоді треба, щоб уряд так вибудував систему, от як ми зараз маємо. Не так, як в майбутньому. Тому що заявити, от ми зробили ринок, це легко. А реальний ринок – це ж дві великі різниці. І тому на сьогоднішній момент, я не говорю, що ми повинні там, скажімо так, чітко все регламентувати. Але уряд повинен так регулювати, щоб українці могли сплачувати за електроенергію, і за тепло, і за газ. А не просто так заявити уряд, тарифи піднялися, борги зробили, і тепер ніхто не знає, що вирішує. Давайте сподіваємося, що уряд справиться з цим завданням, ну, тому що ми не бачили ще навіть програми, за якою працює цей уряд. Ми не розуміємо кінцевої мети і логіки, і стратегії, куди, власне, цей уряд планує привести нашу країну, цей склад Кабінету міністрів. Але вже, очевидно, ми будемо від наступного чекати цю стратегію, від наступного складу Кабінету міністрів, а не від цього. Панове, хочу ще одну тему з вами обговорити. Ця тема і вчора була, тобто мого дня, і нині теж. Отже, обмеження проти народного депутата Верховної Ради від опозиційної платформи «За життя» Тараса Козака стосуються не лише телеканалів ZIG, NewsOne та 112 Україна. Зокрема, санкції, впроваджені рішенням РНБО, передбачають блокування права розпоряджатися своїм майном та обмеженням торговельних операцій. А також передбачають обмеження чи припинення польотів та перевезень території України. Окрім того, не дозволяється виводити капітали за межі нашої держави. Пане Павле, але тут я б хотіла, щоб ми розглянули з економічної точки зору, та наскільки юридично дозволено і є мотивація для вас, от ви бачите в цьому рішенні, впроваджувати санкції та проти громадянина України, і от економічно, що це? Ну, я не юрист, мені важко так юридично це розкладати. Виглядає так, що в них якби юридична база була, та це розслідування СБУ, це рішення 18-го року парламенту зі зверненням. Тобто, в принципі, ну, є закон про санкції спеціально приймали для того, аби дати механізм в питаннях національної безпеки державі застосовувати такі речі. В тому числі, в принципі, до громадян України вони застосовувалися, принаймні, до тих, які там в ДНР.
знаходяться, да, учасників терористичних організацій. От, тому, якби, ну, ви, принаймні, станом на зараз, допоки там жодний суд це не скасував, це законне рішення. В принципі, РНБО, ну, виконала певним чином свою роботу. Вони Рада нацбезпеки і оборони, нацбезпекою переймаються, нацбезпекою і зайнялися. Я особисто на ці канали без ходив. Без якоїсь підозри, без якоїсь рекомендації. Ну, я так розумію, там вже підставою є якраз від СБУ розслідування. Розслідування, тобто, але не вручення, без врученої підозри. Ну, у нас же є презумпція невиновності. В нас є презумпція невиновності, тому, знову ж таки, я не юрист, я не хотів би робити юридичних тверджень. І якщо ми говоримо з економічної, ну, тут немає особливої економічної точки зору, це питання національної безпеки. Я ходив на ці канали, для мене це не було проблемою. Дійсно, вони, очевидно, мають певний такий крен інформаційний, скажімо так, у бік і певних політичних сил і проросійських поглядів, але мені, принаймні, вдавалося якусь свою позицію там відстоювати. Це з одного боку. З іншого боку, якщо є санкції, допоки є санкції, я порушувати їх не буду, тому, відповідно, поки якби не ходжу. В принципі, держава має... Держава щось отримає економічно від того, що запроваджує санкції? Це питання не економічне, це питання того, що держава має мати механізми захисту від інформаційного впливу. Угу. Ну, так же виявилося, що ми живемо в такому світі, що інформаційні війни, з одного боку, дешевші для агресора, з іншого боку, гіперефективні стали. Навіть Сполучені Штати Америки, супердержава, найпотужніша держава за всю історію людства, потерпає останні роки від інформаційних атак жорстко. Їх сильно, ми бачимо, що їх навіть зуміли розхитати. Тобто, це виклик. З цим викликом треба мати інструменти цим впоратися. Ці інструменти не мають порушити свободу слова. Цей баланс має бути дотриманий. Так, тому юридична площина так важлива, тому я дуже обережно це коментую. Тому що дійсно тут якби треба пройти, знаєте, між силою та хорібдою, між питанням захисту національної інформаційної безпеки та питанням дотримання свободи слова. Це дуже важливо. Межа тонка, так. Але межа тонка, подивимося, і тут і юридична спільнота має включитися, і суди якби мають, і силовики мають обережно працювати, і РНБО. Але, в принципі, ну, якщо вони побачили підстави для застосування цього механізму, якщо там є фінансування з Росії, вони мали на це право. Пане Олександре, ну, хотіла би ваш коментар з приводу цього, так, санкції такі впроваджені, да, бачите, вони стосуються не лише телеканалів, а й там обмеження польотів, авіаперевезення, обмеження торговель, операцій. Ваш коментар і йдемо далі на іншу тему. Вас відпускаємо. Ну, дивіться, з моєї точки зору, я погоджуюсь. Я, звичайно, не бачу матеріали про слідство, воно ж не про інформація, яка... Ну, каже пан Данілов, деякі документи там. Ну, засоби масової інформації там були різні повідомлення, ну, давайте так. Але все-таки, от я б розмежував. Якщо є претензії до конкретної людини, будь ласка, але не повинні бути претензії до свободи слова. На сьогоднішній момент обмежувати свободу, це от дійсно, з моєї точки зору, треба якось розмовляти. Тому що дивіться, на сьогоднішній момент я розумію, яку пастку потрапили працівники цих каналів. Вони робили, виконували свою роботу. На сьогоднішній момент їх не дають їм можливість робити, отримувати зарплати, що називається виштовхують. Не тому, що вони погано робили, а тому, що є, да, політичні якби конфлікти. От було б бажано, будь ласка, є у вас безпека, політика, займайтеся. Але не заважайте працювати, ну, що називається, телеканал. Оце треба дійсно розмежувати. Тому що у нас вийшло так, ну, якось, ну, з моєї точки зору, тут більше всього постраждали дійсно журналісти цих каналів. І це не багато, не мало, а майже 1500 людей. Вчора говорив нам Сергій Томіленко, голова спілки журналістів України. Пане Олександре, дякуємо вам на тому, що доєдналися. Олександр Охрименко, економічний експерт, був з нами на зв'язку. Ми будемо рухатись далі і поговоримо ще про Бюро економічної безпеки. Воно готується до запуску. Напередодні Рада проголосувала в першому читанні за законопроект про внесення змін до адміністративного та кримінального законодавства щодо запровадження діяльності бюро. Зокрема, у Кримінальному кодексі визначені основна та додаткова підслідність такої структури. Також хочуть передбачити відповідальність за шахрайство з податком на додану вартість як окремий вид кримінального правопорушення, розслідування якого належатиме до компетенції Бюра економічної безпеки. Своєю чергою президент Асоціації платників податків Григол Катамадзе в етері 4-го каналу заявив, що створення такого органу, як Бюро економічної безпеки, зможе вивести Україну з переліку корумпованих країн. Однак керівництво такого органу, на його думку, має отримувати високу заробітну плату. Почуємо його. Директор новоствореного органу повинен отримувати на рівні голови
Національного банку. Наскільки я пам'ятаю, це більше 200 тисяч. Я нагадаю, бюро створили минулого тижня. Воно замінить податкову міліцію і має боротися з економічними злочинами державного рівня. Його директора призначатиме Кабінет міністрів за поданням прем'єр-міністра за пропозицією комісії з проведення конкурсу. Максимальна кількість працівників цього відомства не буде більшою за 4 тисячі осіб. Детективи та старші детективи БЕБ, такою буде абревіатура нового органу, матимуть повноваження для оперативно-розшукової діяльності, а також до судового розслідування злочинів. Цей орган має право прямого доступу до автоматизованих інформаційних і довідкових систем та реєстрів. На потреби бюра в державному бюджеті на поточний рік заклали 587 мільйонів гривень. Пане Павле, ну це буде такий недешевий орган, недешева структура. Чи можемо ми собі це сьогодні дозволити? Чи виправдає в результаті воно такі затрати? Ну, я думаю, що так. Я думаю, що... Зрозумійте, там проблема навіть не в затратах, там проблема в тому, що робили з бізнесом ті органи, які має замінити... Кошмарили, да? Так? Кошмарили, так, просто результат цього кошмарення, ви ж зрозумієте, вони приходять до бізнесу, вони там якусь рейдерять його, або якийсь там вибивають великий хабар, бізнес може просто закритися. Тобто вони там на одну гривню, яку вони там корупційно заробляють, ми втрачаємо 100 або 1000 гривень. Там шкода економічна шалена. Тобто краще вкласти туди в те бюро з бюджету гроші, дійсно платити високі зарплати. Звичайно, економічні злочини в державі – це від десятків мільйонів гривень, ну, очевидно. Та там кожна справа – це шалені суми. Якщо не платити в цьому бюро нормальні гроші співробітникам та керівництву, ми просто створюємо, ну, прям підштовхуємо до хабару. Пане Павло, ми вже гарні гроші платимо в новостворені, там у нас там є НАБУ, САП, НАЗК, інші в нас там ще є і суди новостворені. Дивіться, ну це я про суди, да, я про те, що загалом у нас створюються ось такі органи, красиво ми їх відкриваємо, призначаємо людей, спочатку з конкурсом, потім якимись інакшими шляхами, а в результаті потім говоримо і обговорюємо в наших ефірах про те, що а яка власна ефективність, а чому рівень довіри до них такий низький. Ну, які підстави є зараз вірити тому, що це бюро буде працювати так, як воно має працювати? Ідея непогана. Дивіться, рівень довіри низький, тому що інформаційну систему України здебільшого контролюють люди, які є учасниками корупційних процесів. Великою мірою, на жаль. Тому вони постійно атакують цю органи. Їхня репутація – це просто те, що їх мочать по всіх телеканалах, тому що в них відкриті карті справи на власників цих телеканалів. Та давайте ж будемо об'єктивні. Стосовно НАБУ, і дивіться, єдиний орган, якого бояться корумповані чиновники всередині системи, кажу як людина, яка там працювала, це НАБУ. Ніяких прокурорів, СБУшники, вони не бояться, там давно вже всі з усіма домовилися, зрозуміють, з якого боку заходити і який конверт заносити. Mm-hmm. Тому НАБУ – це єдине, кого бояться. Тому репутація НАБУ, якщо вона там дійсно не така гарна в суспільстві, це не виправдано, це просто результат інформаційних атак. Mm-hmm. Це стосовно НАБУ і органів нових. Чи вони спрацювали, подавали корупцію в Україні? Ні, тому що сама по собі правоохоронні органи не здатні подавати корупцію. Джерелом корупції є можливості для корупції. Допоки в Україні 3,5 тисячі державних підприємств, які можна розкрадати і ділити між собою. Допоки в Україні отакі от недоринки та недобудовані, там де кіпа можливості для корупції, або просто державні якісь системи постачає. Знову ж таки, там на мільярди можна красти, як на старому Нафтогазі крали там кілька мільярдів доларів щорічно. Допоки корупція буде. Тобто тут є просто ще є якесь оце намагання зупинити і когось піймати, заарештувати, але є просто от такі шалені можливості, відкриті для всіх. І лише одночасно караючи і зменшуючи ці можливості, можна реально подавати в країні корупцію в країні. Саме тому і важливо будувати оці ринкові відносини, тому що як тільки виникає конкурентний ринок, вони там починають боротися між собою, вони там починають грати за ринковими правилами, і корупція просто зникає. Починається нормальна ринкова конкуренція. Люди між собою розбираються. Да? Навіть немає корупції там в малому бізнесі. Вони конкурують між собою за там ринок, за якісь послуги, де там вони працюють. Да? Якщо б це була одна лише держава, і цих малих бізнесменів замінити на державних чиновників, повірте, там була б шалена. Ну, власне, воно так і є. Там, де держава надає послуги, там треба заносити хабар. Там, де приватний малий підприємець надає послуги, там не хабар. Там він сам за вами бігає, щоб ви в нього щось купили. Тому що це його життя, це його гроші. Ось і різниця. Тому це лікується лише побудовою ринкової економіки. Але, звичайно, не можна повністю це без держави повністю це теж не працює. Правоохоронні органи мають працювати. І, звичайно ж, ці правоохоронні органи, якщо вони вирішують питання на сотні або мільярд, сотні мільйонів, мільярди гривень,
вони мають адекватно оплачуватися в тому числі, а також проходити конкурси, проходити прозорі процедури, не ось так ось, як по-хитрому там призначити, тому що так тоді можна і на велику зарплату призначити корупціонера, а призначати реально по чесному прозорому конкурсу, так щоб ми всі розуміли, що це не корупціонер, це реально чиста людина, доброчесна людина, компетентна людина. І тоді йому, вибачте, да, треба багато платити. Якої роботи і якої ефективності від цього органу очікуєте ви? Наскільки легше стане і справді бізнесу, в яких аспектах? Це номер один, який очікує, це ліквідацію аналогічних підрозділів в інших правоохоронних структурах. Тому що це найбільш корумповані структури в країні. Це така гідра прямо корупційна, яка 30 років доїть бізнес, не дає створювати, руйнує інвестиційний клімат, лізе всюди. Тобто просто ліквідація цих підрозділів – це вже шалений крок вперед. Це вже супер. Якщо це така собі люстрація, знаєте, бо там і люди, і такі. Слухайте, там такі, по-перше, ці люди, повірте, житимуть до 100, там правнукам їхнім вистачить після того, що вони тут робили 30 років. По-друге, ну якщо якщо ці люди зруйнували економіку, так що 40 мільйонів людей живуть в бідності тепер, то вибачте, ці люди відповідальність мають нести. А не ми маємо розговорити, а як же вони там бідні будуть жити. Ну, дивіться, це все така теоретична дискусія. Ці люди в Кончазаспі здебільшого живуть. Там в цих людей, повірте, все до кінця життя там нормально. Там відвідують в Кончазаспі, там атмосфера, цих людей, клімат такий. Більшість цих людей судити треба. Вони злочинці. Вони руйнували систематичну економіку нашої країни десятиріччями. Вони побудували корупційну систему тут. Не треба їх жаліти. Ці підрозділи треба ліквідувати. Там нема чого лікувати. Це як ракова пухлина. Це допоможе вивести бізнес з ціні бодай на якийсь відсоток. Так, якщо система запрацює, якщо ці органи будуть ліквідовані і запрацює нове бюро, допоможе, безумовно. Що сьогодні найбільше заганяє бізнес у тінь? Зокрема, ми зараз будемо просто ще говорити і про вакцинацію, і про карантин, згадаємо, так? Що яка кількість бізнесу взагалі не відкрилася після там ось цих наших локдаунів, так? Але наскільки сьогодні справді критична ситуація у бізнесі? Ми бачимо, до речі, що підприємці там продовжують мітингувати, ніяк там нібито їхні питання і не вирішуються, так? Але ж президент говорив про те, що треба, щоб було держави менше взагалі в бізнесі. Тоді їм краще працювати. Президент абсолютно правий. Насправді, як це працює? Тобто, в нас дивна ситуація. В нас теоретично дуже сильний, такий потужний, контролюючий апарат з боку держави. Багато цих органів, там багато людей, в них багато повноважень, вони перевірки, всюди лізуть. Там, перевірки, да, від них захищають, ви ж бачите, це абсурдна ситуація. Насправді, парламент і уряд захищають бізнес від цих органів мораторіями. Тобто, теоретично, ці органи уряду підпорядковані, але він нічого з ними зробити не може. Єдиний спосіб – просто заборонити їм виходити на роботу, тоді хоча б вони не пресують бізнес. Якщо вони виходять на роботу, там, хто б там не був прем'єром, вони роблять свою справу, як хочуть, вибивають хабарі. Працює це приблизно наступним чином. Що вони роблять? Вони виходять, вони перевіряють, вони нібито мають детінізувати, да? Всіх вивести з тіні, примушувати працювати по білому. Вони приходять, вони вибивають хабар за право працювати в чорну. Відповідно, той, хто працює в чорну, економить на податках, завозить контрабанду, може порушувати правила. Це все, ну, собівартість йому знижує, йому дешевше і легше працювати. Але частково він цією економією ділиться з ними у вигляді хабаря. Потім той, хто працює в білу по-чесному, та, і по-чесному проходить ці перевірки, не може конкурувати. Тому що чорний за хабар просто конкурує нечесно. Він може бути гірший як бізнесмен, гірше мати продукт, але просто за рахунок того, що він не платить податки, завозить контрабанду, він конкурентоздатний з нормальним сучасним бізнесом. Так? І саме завдяки оцим органам, які нібито можуть все проконтролювати, але по факту просто глибоко корумповані, працюють суто на свій карман, на свою кишеню. Вони дозволяють цій тіні існувати. Потім білий сам іде теж в тінь, бо він або з бізнесу вийде, або він має піти, ну, в тінь, навіщо, щоб мати можливість конкурувати. В результаті держава створила нібито потужний апарат, який має все детінізувати, і саме цей апарат загнав весь бізнес в тінь. Тому, допоки ми цей апарат не ліквідуємо і не реформуємо, і Бюро економічної безпеки – це крок в правильному напрямку, допоки в нас буде велика тінізація. Тому що сам цей силовий апарат корумпований сам заганяє бізнес у тінь. Це навпаки, з них на голову. Тому що ми, дивіться, поляки пішли іншим шляхом. Вони з 89-го року запустили ринкову економіку. Вони пройшли шокову терапію, було дуже боляче, вони перетерпіли, але в них ринок працює. В них ринок працює, в них немає такої ситуації. Всі працюють біло, тому що всі працюють біло. Державні органи не надто великі. Вони контролюють, вони роблять свою роботу. Та якщо вони починають щось там корумпувати бізнес, бізнес відразу біжить, скаржиться в суди, там в антикорупційні органи, тощо, цих відразу карають, цих силовиків, які зловживають своїми повноваженнями. А бізнес загалом працює в білу, тому що всі в білу працюють. Хто там виходить в чорну, його відразу всі карають. Конкуренти карають, ці силовики карають. І система працює. А в нас навпаки, в нас будували якусь репресивну систему. Зараз от держава все зробить, все порішає держава. Бізнес там неправильний, в нас буде держава, значить, його контролювати. Ну, держава проконтролювала, як бачите, хабарі вибивають, ходять.
Давайте перейдемо і поговоримо теж про роботу Кабміну, його діяльність і, що важливо, ефективність, зокрема, в контексті боротьби з пандемією. Вакцинація проти COVID-19 відбуватиметься так само, як і щеплення проти інших вірусів. Такого в етері 4 каналу заявив керівник шпиталю МВС України у Київській області Юрій Сак. Він також запевнив, що підготовка до вакцинації відбувається у звичайному режимі і проблем жодних немає. На сьогоднішній день йде максимально швидко підготовка для того, щоб коли ця вакцина буде завезена, всі служби були готові для проведення вакцинації. По нашому відомству вже підготовчі заходи розпочаті, вони вже тривають. Я думаю, що як тільки вакцина з'явиться на теренах України, всі ті групи, які плануються зараз, цільові групи, які плануються вакцинувати, вони будуть вакциновані. Вакцинація українців проти коронавірусу розпочнеться в понеділок, 15 лютого. Про це в етері одного з телеканалів повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Проте, за його словами, дата все ще не остаточна і залежатиме від поставки сироватки. Степанов також повідомив, що уже сьогодні, 4 лютого, у відомстві очікують інформації про контракт, який протягом 2021 року забезпечить вакцини. Водночас урядовець відмовився говорити, що це буде за сироватка, посилаючись на комерційну таємницю. Ось такі заяви від пана Степанова. Ніби й розпочинаємо, чим що невідомо, але казав пан Ляшко, що точно якісною вакциною будемо вакцинуватися. Як бачите ви, тому що чимало хто експертів сходиться в думці про те, що ось ця програма вакцинації українського населення і загалом те, як ми, який доступ ми маємо сьогодні до цих вакцин, вона абсолютно провалена не лише міністром Степановим, а й президентом. Ну, знову ж таки, це робота уряду і Кабміну. Да, президент може нести якусь політичну відповідальність за як будівник загалом цієї системи. Ну, роботу то робить, це ж Степанов, Кабмін робить. Не президент має перемовини вести про вакцини. Так, ну це ж абсурдно. Чимало президентів європейських країн і лідерів самостійно теж шукали вони якісь перемовини. Вони там на останньому якомусь етапі можуть потиснути руку там з головою якоїсь компанії або організації. Ну не вони ж ведуть роботу. Ну президент це тут теж, знаєте, в нас така абсурдна ситуація, коли спочатку обирають президента, а потім на нього покладаються відповідальність, і люди очікують якогось дива. Ну так теж не працює. Це ж держава, це ж великий апарат, який весь має працювати, щоб був результат. А не одна людина, яку ми обрали, і він, значить, може, говоримо про те, про повноту влади, яка є в руках цього президента. У нього є повнота влади. Да? Тут можна ставити питання, наскільки там компетентний цей Кабмін і на що його стільки тримати. Але це інше питання. Але питання конкретно підготовки до вакцинації. Ну, по-перше, мене дивує, чому ми не завчасно не замовили. Ну, наприклад, Канада, в них на 600% передзамовлення по вакцині. 600%. Шість разів кожна людина покрита замовленими вакцинами. Тому вони саме тому, наприклад, ми з цього фонду COVAX, та, який міжнародний фонд, де дають вакцини, отримали свої 100 тисяч вакцин, тому що до Канади є найбільшим донором його. В Канаді багато українців, вони підтримали, ну, очевидно, підтримували Україну. Так, тобто, ось вам приклад країни, яка завчасно, ну, по 6 разів все населення покрила. Ну, Канада такий екстремальний приклад, в них дуже добре це сталося, ну, і інші країни, багато країн вже там почали вакцинацію. Деякі вже друге коло почали. В нас було 65 мільярдів. Ковідний фонд минулого року. Варто програма вакцинації, це наші підрахунки в Київській школі економіки, 12 мільярдів гривень. Це, до речі, більше, ніж зараз виділено бюджетом. А скільки велике будівництво закатано? Ну, велике будівництво там 100-120, здається, минулого року. Ну, будівництво це, знову ж таки, це капітальні інвестиції, да? Це дорого. В нас був фонд на 65 мільярдів. Коштує програма 12. Чого з цього фонду не проплатили завчасно ці вакцини, не передзамовили? Ну, тобто, а на цей рік, наскільки я пам'ятаю, закладено 2,5 мільярди, і я очевидно, що вони там потім будуть переглядати бюджет, тому що це коштує дорожче, ніж 2,5 мільярди. Тобто, якась, ну, знову абсурдна ситуація, як з тарифами, знаєте, ну, що не було зрозуміло, що треба буде вакцинуватися цього року. Якщо в нас цей уряд призначений фактично для боротьби з коронавірусом, це його головна робота. Вони там щось там борилися весь передній рік. Ну, був фонд на 2,5 мільярда, ну, більше 2 мільярдів доларів на це. Чому завчасно ця робота не проведена? Чому ми ось зараз там, а ось там нам прийдуть вакцини, а ось завтра прийдуть, а може не прийдуть ці вакцини? Ну це ж абсурдно. Чому так? Чому не можна було завчасно працювати? Це ж робота уряду. Робота уряду не гасити пожежі. Робота уряду бачити, де пожежа може відбутися і завчасно працювати з цією ситуацією, щоб не було пожежі. Ну, якось перекритись тоді, можливо, якщо вже там розтратили десь цей ковідний фонд за рахунок бюджету, але в бюджеті теж проблеми. Ну, з ковідного фонду більше половини ж витратили не на медичні цілі.
І навіть там це велике будівництво, це не половина. Там, там ще там пішли на силовиків, пішло ще кудись пішло. Тобто, ну, це там був цей ресурс, був закладений. Чому, чому його не використали на передзамовлення вакцин? Тобто все було, гроші були, все було. Чому, чому ми останні, останні в Європі, там десь, десь пасемо задніх світі? В чому проблема? Що, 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 що було не так, що не можна було завчасно цю роботу провести? Провести. І нібито вона почалася там навесні ще, там були якісь листи, вони там переписувалися між собою, що там хтось комусь там писав, якийсь департамент на МОЗ, там МОЗ на департамент писали, що листи, що треба там, МЗС, пам'ятаю, якісь там листи МЗС є на якихось чиновників там в офісі президента, що треба починати. Тобто якесь там листування бюрократія була, де, де робота? Де-факт, так, того, що вони там робили. Оця історія про те, що треба якось ці вакцини отримувати через міжнародні організації, чому не можна це робити напряму? От який досвід міжнародних країн? Та, ну, ну, чи справді там теж у всіх так країн це якось так важко все робиться? Ми тримаємо в секреті, які вакцини будемо отримувати, скільки ми там чи які купляємо, безкоштовно, не безкоштовно. Нічого абсолютно не зрозуміло. Чи підраховували ви в вашій школі економіки, ну, скільки це могло б бути нам, нам коштувати, якби ми якось розумно до цього процесу підходили? Ну, то останній підрахунок, який ми маємо, це 12 мільярдів, це вартість програми вакцинації, яка там покриє більшу це частину. Це одне коло, чи, чи це повна вакцинація? Ні, це програма вакцинації повна, наскільки я пам'ятаю, повна для всіх от основних груп. Ну, тобто це не, не повне покриття всього населення, але це там формування, скажімо так, колективного імунітету, покриття основних всіх ризикових груп, там більшості частини громадян. Тобто, ну, там півмільярда доларів, умовно кажучи, вона коштує ця вакцинація. Да, питання, розумієте, всі країни по-різному до цього підходять. Хтось прямо домовився. Ізраїль взагалі там якось, вони там, чи не в них же вакцинація зараз найбільше пішла. Вони там взагалі якось по-хитрому там подомовлялися з тими компаніями. Хто як? Питання ж не в тому, як ми домовили. Хтось з кого Коваксу взяв. Теж нормально. Міжнародні організації, будь ласка. Питання не в тому, яким механізмом це вирішується. Питання в тому, що є проблема, яку треба вирішити. І питання в тому, що ми зараз знаходимося, як Україна, на якійсь такій стадії роботою цього Кабміну, яку більшість інших країн вже пройшли. Тобто просто чомусь ми на місяці запізнюємося порівняно доганяємо з усіма іншими. Доганяємо. Звичайно, коли ми доганяємо, там вже всі позамовляли собі ці вакцини. Важко знайти, в кого це купити. Це дорожче, це важче. Треба просити, бігати за ними, просити. Звичайно, там кожен хоче перший вакцинуватися. Кожен уряд, там, бачите, зараз йде війна між ЄС та Великобританією. Тому що Великобританія з ЄС повиводила, значить, з заводів європейських, позамовляла вакцини, і вакцини пішли в Великобританію, європейцям не вистачило якихось доз. Вони там почали закривати кордони. Тобто, ну, теж зрозуміло, що всі ж так будуть робити, кожен хоче своїх громадян першим вакцинувати. Ну, але ж це зрозуміло завчасно, що так буде. Очевидно. Олег Мусій, екс-міністр охорони здоров'я України 14-го року з нами на зв'язку. Пане Олеже, я рада вітати. Добрий день. Доброго дня і доброго здоров'я вам також. Вам теж, теж доброго здоров'я. Говоримо про вакцинацію і про те, чому пасемо задніх і доганяємо країни розвинені, коли знаходимося у центрі Європи. Риторичне питання, чому? Безумовно, за те, за що відповідальна влада і влада, яка не справляється своїми обов'язками, якраз дає підстави задавати таке питання, чому. Безумовно, тут вся відповідальність лежить виключно на українському уряду, на українському президенту і на Міністерство охорони здоров'я. Як вони зуміли організувати весь процес, ось ми бачимо наслідки. Він хронічно організований погано, починаючи від невідновленої санепідслужби, про яку багато хто чув, закінчуючи медичною реформою, так званою, яку то зупиняє, то не зупиняє, то невідомо що. Ну і безумовно, наявність Національної служби здоров'я, яку зовсім невчасно запустили другий етап медреформи під час, по суті, військових дій в медичному розумінні під час пандемії. І часті зміни міністрів. По суті, влада не справляється прямо зі своїми обов'язками. Оце головна і основна причина того, що Україна, як завжди, пасе задніх, десь там далеко, невідомо, що буде з цією вакцинацією. І кожен із чиновників заявляє протилежні речі. Оце, що саме найгірше. Той пан прем'єр, Степанов, одне, що принципово друге. Важливо, теж говорить щораз майже, ну, сам собі суперечить. Каже, що ось будемо 15 лютого починати, а потім каже, що ще все-таки точної дати нема. Ніби вакцина є, а якою будемо вакцинуватися? Секрет.
Безвідповідальність, просто безвідповідальність, коли немає ніяких даних, щось треба сказати, і на тому намагаються заробити якісь політичні капітали, політичні дивіденди. Ось якраз страждають люди і страждає медична система. Тому це прямі наслідки невмілого керівництва. Запевняють нас, пане Олеже, що ми готові інфраструктурно, зокрема, приймати сироватку і проводити вакцинацію. Того хочу запитати, це ми готові тільки у великих обласних центрах і в столиці, чи навіть по глибинках все буде нормально, всі вакцинуються, є спеціальні кабінети, медики? Теж готові, питання відносне, тому що треба було б розказати людям правду, що для Pfizer вакцини не готові, тому що немає в Україні і не буде найближчим часом інфраструктури відповідної мінус 70 перевезення цієї вакцини і зберігання її. А для тих звичайних вакцин, інших виробників, яких там від плюс 2 до мінус 4 зберігання, готові, тому що насправді кабінети щеплень функціонують незалежно від пандемії коронавірусу, і дітки щепляться, мають таку можливість, і персонал, в принципі, навчений, є, вміє. Якщо додатково не пошкодують знову грошей і не почнуть за ті гроші будувати дороги, то, думаю, за відповідні доплати знайдеться бажаючі ще поки що наявні медичні працівники, які забезпечать цю вакцинацію. Тим більше, що ажіотажу з вакцинацією великої в Україні не буде, адже за всіма опитуваннями менше половини населення мають бажання щепитися, а щеплення добровільне. Це теж потрібно розуміти. А це теж велика проблема, тому що скільки нам буде достатньо для того, аби випрацювати, наробити оцей колективний імунітет, так? Буде ніякого колективного імунітету, це міф, який досягнути в Україні буде одразу, скажу, нереально, абсолютно. А можна буде досягнути тільки щеплення груп ризику, які найбільше можуть мати ускладнення. От тут мала б держава про них подбати, Ковакс, система, в якій Україна очікує вакцину, і цих 1.5 мільярда, чи майже 2 мільярди, які будуть закуповувати за державні кошти, вистачить на групи ризику. А всі інші буде як звичайна застуда, звичайний грип без ускладнень. Перехворіють люди, та й все. Головне захистити, щоб не помирало 2% населення. А при грипі однака летальність чи смертність там 0,1%. Буде як при грипі, буде звичайною застудою, нічого. Переживуть. Пане Олеже, зрозуміли ваші прогнози і настрої. Хотілося б якось трохи радушніше, звичайно, щоб ми підходили до цього питання з якимось більшим спокієм і певністю. Радісно тільки 4. Радісно потрібно, кожен сам за себе відповідає, за власне здоров'я. Люди держави окинути на призволяще, про що я говорю давно. І 4 дотримуватися абсолютно безоплатно, 4 основних методи захисту, які обережуть більшість людей від коронавірусу. Маска, дистанція, скупчення людей уникати і обробка рук. Цього достатньо, щоб там в 80% випадків не захворіти. Дякуємо вам, пане Олеже. Дякую, що доєдналися. Олег Мусій, екс-міністр охорони здоров'я України 2014 року, доєднувався до нашої розмови. Що стосується аспекту економічного боротьби з коронавірусом, пане Павле? Сьогодні з'явилася інформація про те, що карантин адаптивний буде продовжено ще до 30 квітня. Той самий бізнес, як він зараз виживає, пережили ми ось цей локдаун, не було вже розмов про те, що мали там шалені втрати, такі як під час того першого, але чи зможемо ми відновитися на повні груди вже задихати українська економіка? Вона буде відновлювати, знаєте, економіка, там, де принаймні це ринкова економіка, а не держава, де можна будь-які помилки наробити, вона так автоматично працює, тобто якщо є якийсь криза, щось заважає розвиватися, вона падає. Якщо цей фактор зникає, вона починає знову зростати. Тобто, в принципі, на цей рік очікується зростання, яке фактично компенсує нам падіння минулого року. Тобто, минулого року весь світ упав, цього року весь світ відновлюватиметься. Якщо все буде йти, як виглядає зараз, тобто вакцинації успішно йдуть, там кордони поступово відкриваються, економіка відновлюється. І в Україні буде те саме. Великою мірою, навіть не через те, що буде всередині, а через те, що просто зовнішні ринки будуть зростати, ми зростатимемо за ними. Це дуже просто. Насправді, наша економіка, вона маленька відносно інших ринків. І ми зазвичай, в принципі, яка там динаміка, така і в нас динаміка, якщо так по-чесному казати. Адаптивний карантин, подивимось тепер, як він працюватиме. Він фактично ж працював у нас там всього пару тижнів, як реально, тоді ще в серпні, коли його запровадили, потім почалося вже підлаштовування його під різні якісь політичні домовленості, місцеві вибори. Потім вихідного дня був карантин, потім був оцей локдаун, канікули, ці зимові. Виправданий, до речі, ви вважаєте, він був ось цей зимовий?
Ну, мені важко сказати з медичної точки зору. Це ж важко тепер порахувати, бо ми бачимо, з економічної точки зору вони завжди не виправдані, тому що вони шкодять економіки. Да? Тобто питання в тому, що не зрозуміла тепер ситуація, а що в нас з коронавірусом? У нас тестування впало, картина показники впали. Картина незрозуміла, тобто в нас подолана епідемія, знизилася, спрацював цей локдаун, не спрацював. Знаєте, якщо його не вимірювати, то й незрозумілий його ефект. На бізнесу, звичайно, це була шкода. Звичайно, вдарило боляче. В принципі, уряд спромігся сформувати правильну програму підтримки, але не спромігся її правильно імплементувати. Тобто і грошей там замало туди зайшло. Це про тих 8 тисяч? Про тих 8 тисяч, да. Там мало зайти 8 мільярдів, зайшло 4. Там мали покрити... Ще раз, тобто 4 люди отримали, по суті, так? Ну, так, да, ці цифри, які останні були, коли вони ж як працювала програма? 8 тисяч кожному працівнику та ФОПу, який працює в цих сферах, які йдуть на локдаун. І сфери, це коди економічної діяльності, да, яким вони відповідали. І вони встановили жорсткі обмеження на це. Тобто, по-перше, право на цю виплату мали лише ті, в кого першим основним кодом економічної діяльності йшли ті, які заборонені. Часто бізнес працює не за першим кодом, за якимось іншим. Відсікли велику кількість бізнесів цим. По-друге, всі, хто подав вчасно звітність, правильно з цих, у кого перші коди, вчасно там в останньому кварталі. Теж там відвалилося близько 400 тисяч працівників та ФОПів. Тобто з першим кодом 1 100 000, відвалилось десь 400 тисяч, більше 700 тисяч залишилося. З цих 700 тисяч все одно менше 500 000 отримав реальну допомогу. Встигло податися до 31 грудня, коли був останній день, коли можна було подаватися. Тобто, знову, третина всіх тих, хто точно мав би право на цю програму, не встигли податися. Який сенс тоді був? А уряд заявив, що виділив, що вони готові виділити 8 мільярдів на цю програму. По факту, ці 500 тисяч – ще 4 мільярди. Тобто, якщо у вас були гроші, якщо у вас третина бізнесу, працівників та ФОПів, ваші ж критерії не просто не встигли податися. Який був сенс завершувати 31 число? Ну, дайте вже їм людям всім. Час. Дайте їм податися. Який в цьому сенс? На що ви це робите? Ви сформували програму, в принципі, правильна програма, платити живі гроші, ви її закриваєте зарано. Навіщо? Я не розумію. Дякую, пане Павло, вам за розмову. Дякую. Що були нашим гостем. Нагадаю глядачам, Павло Кухта, керівник із політичних питань Київської школи економіки, екс-заступник міністра розвитку економіки України 19-20 років, був у цій етерній годині. Ми зустрінемось з вами зовсім скоро, вже за 15 хвилин. Я передаю слово редакції новин і моїй колезі Христині Бубнюк. Колего.